Зараз на півдні нашої країни в Одесі тривають роботи після російських ракетних ударів. Попередня балістика, удари просто по місту, по звичайній цивільній забудові. Знову і знову ППО – перший пріоритет. Працюємо з усіма партнерами, щоб дати більше захисту нашій державі. Провів сьогодні ставку, багато доповідей про постачання у війська. Це наша зброя, це всі закупівлі, контракти. Все це є, забезпечення є. Треба більше темпу в постачанні, треба більше і більше таких систем, такої зброї, яка дозволить зберігати більше життів наших воїнів, наших людей, більше замовлень на дрони, більше інвестицій в розробки роботизованих систем і більше постачання базової зброї. Всі необхідні доручення